Карпатські гори здавна славилися незвичайними людьми, які володіли особливими потаємними знаннями. Гуцули називають таких людей мольфарами. Мольфари є добрі та злі. Сам термін походить від стародавнього слова «мольфа», що означає «зачарований, замовлений предмет». У Карпатах кажуть, що мольфари не тільки вміють зцілювати травами, заклинати недуги, примовками, замовляннями, а й володіють дивовижною здатністю керувати силами природи, спиняти дощ, відвертати град і розганяти хмари. Саме в серці Карпатських гір, які ваблять до себе своєю чарівністю та таємничістю, живе останній з мольфарів гуцульського краю – Михайло Нечай. Народний лікар, екстрасенс, ясновидець, практик-психолог, практик-сексолог, білий мах. Він звичайний представник добрих сил і просто щирий, привітний, сивочолий, мудрий дідусь. Я народився у селі Верхній Ясінів Верховинського району Івано-Франківської області. Тут же родився. А моя генетика крові Запорозької Січі з Хортиці. Бо я нащадок Браславського полковника Данила Нечая, якого на могила знаходиться у Вільниці в селі Красне. По його імені навіть вулиця називається Данила Нечая. Їх таких був у Запорозької Січі три особи. Великі особи – Сірко Вишневецький Байда і Данило Нечай, Браславський полковник. Про них писали такі великі історики, як Яворнецький, Антонович, Грушевський. Це я стою в родині, бо гуцули тут у горах такого прізвища не мали, Нечаїв. Я звідти виходець. І зато у нас тут Нечаї, як то кажуть, прийшли на Гуцульщину. Я тут родився. У цих горах Карпат. Бо Карпаті – це легені Європи, як відомо, не тільки тут, але й на цілому світові про це. Але справа в тому, що родився у родині робітників, бідної родині. Бо кінчив я якраз школу, 7 класів, і після 7 класів культармійцем працював ще рік, а після того пішов в армію. 3 роки попрацював в армії, і після армії прийшов додому, оженився, розумієте, сім'я вже розросла. Мав 2 сини, один помер покійний, а другий жиє, слава Богу. Та й вже я діждався правнук, 2 правнуці вже маю, Однечку і Христянку, Парасочку. Мені вже 80 років, і моя бабка теж була Анна, мольфарка, знахарка, примівниця. І коли вже вона на спаді сели була, то вона передала цей дар мені, посвяту я отримав від моєї бабки. А взагалі здібність міг мав від природи, 7 років я міг спинити кров людині, хоча цього зразу не приймав уваги, в зв'язку з тим, що я ще хлопцем був малим, але мій пастор одного разу, розумієте, з одним хлопцем вівці, а холоду такого не було, а сонця дуже знойне було, і гріло дуже, і хлопець той дістав удар сонця. З носа пішла кров дуже. І там потім і родичі повідомлені були, там і всі засоби давали, аби спинити кров. Якось далі вона сочилася. А потім я нявмінь якось так погладив з його за ніс, моментально кров зсохлася, як от собаки. І не йшла вже далі кров. Але цьому я не придав значення, собі думаю, може доти вона мала йти. Але так після того вже десь таке, мабуть, я тоді, коло 12 років, або трошки більше, та ми з одним чоловіком якраз пилили дрова у лісі, приготували на зиму. І той чоловік, розумієте, свою артерію поранив, пилов, і кров пішла, розумієте, таким променем, як і ніточка, дуже весільним напором. І він так перестрашився, повліт. Я його підходжу, вмів спек за руку його, за ту ранку. Моментально лише тільки кров, розумієте, засохла, і він так руку лише тримав собі, вже робота застановилася, і пішов додому для бінтування руки. І кров остановилася. І потім я взяв, що щось я маю таке, що не ті, що кров становиться. І потім вже я почав володіти такою силою, замовленням крові. Багато мене кликали навіть у кабінеті
ці гінекологічні. От, де кровотяча сильна була, всі кримінальні аборти робили, що травми великі були, що в кров це життя. У крові душа людини знаходиться. От. І багатьом я допомагав у цих справах. Ну, бачите, після армії вже не вийшла сім'я, що розросла. От. Але перед тим, якраз в 41-му році, то у нас голос сильний тут сплошний був в час війни Другої світової. Ми були під окупацією німців. Ну і ми з бідної родини були, так що ми не мали засобів у голоді спасати себе з голоду. То я їв траву і пив воду. А бабка пробувала це їсти і померла з голоду. То я вже знаю смак голоду, смак війни. От. І всього того, що люди пережили. У нас у той час, коли війна почалася, у нас чорний тиф з'явився, слабість така безпам'ятна. І я на нього теж лежав у цій слабості. То так, що я півтора місяця не пам'ятав ні хату, ні маму, нічого, так, якби живий труп був. От. То це теж я пережив, цей чорний тиф називався. От. Я багато пережив. Ну, після того зачав я працювати після армії бухгалтером у школі. 10 років бухгалтером працював, 6 років завгоспом. Потім 15 літ вже працював в санітарній службі. От, і вийшов я на пенсію. От. І вже, бачите, після армії я почав лікувати людей. Ще з радянської влади. Тоді ще, знаєте, було так шито-крето, бо за це карала держава. І адміністративно, і навіть якщо людина помирала від народної медицини, то кримінальна справа була заведена. От. Але все одно із СК приїжджали з Москви до мене ночі своїми дітьми, своїми жіночками, ті керівники держави. От. Приходили, розумієте, до мене і лікував я їх. Але ночі через те, щоб в день ніхто не побачив, бо це було неприємна справа для цих керівників, які заказували про народну медицину, щоб не займатися цим. А також і для мене попав у неприємний стан. Отак воно є. І поти пішло вже. Коли вже Україна стала, сказали, об'явлено було по радіо, що хто є одарені народною медициною, знав цього, треба піти в Київ, здати екзамени, отримати документи, якщо здасть, а як не здасть, не заборонено було лікувати людей. От я прийшов якраз в Київ, здав екзамени, дали офіційний документ мені, от, і маю такий документ. Дипломи я отримав народного цілителя, розумієте, інструктора народної медицини. От, і так воно складається вже років, вже 41 рік я маю всього стажу лікувальної народної медицини. Я сам практик-психолог, практик-сексолог, практик-філософ і володар білої магії. Моя книга вийшла «Біла магія» на українській мові манускрипт. От. І ще одна книга далі йде, продовження цієї книги. І потім я ще думаю, якщо я не здохну, думаю ще випустити книгу для лікарів-хірургів, у яких в руках життя людини є. І там, де найскладніші операції мають проходити, де гарантії неможливо дати на життя, то я там повинен указівки дати лікарю, як йому потрібно підготуватися самому перш аж до операції цієї складної. А потім ця операція повинна увінчатися успіхом тому хірургу-лікарю, бо лікар має золоті руки, продовження людського життя тими руками. За нього треба Бога просити, аби довше прожив, бо він дарує здоров'я і щастя людям, нашому поколінню. От. Я Бога прошу за лікарів, хоч я лікар народний, а не науковий, не дипломований, але справа в тому народний. То я Бога прошу за них, бо кропітка, важка – то є робота. То не є проста робота. Пане Михайле, а подейкують, що окрім впливу на людський організм, маючи на увазі на покращення здоров'я, ви маєте ще вплив і на природу. От побутує така думка, що ви можете і розігнати хмари? Так, я сам якраз є християнин православної віри, а також язичник старовір. Я й поклоняюся матері природі, сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, воздуху, землі. А ну, скажіть, годні ви жити без сонця? Та ні. Годні ви жити без воздуху? Та ні. Від 3 до 5 хвилин можете жити без воздуху, а далі вмирає людина.
От. Негодні. А земля наша – це є така щира мати наша, яка все бере до себе. Гожих і негожих, добрих і злих, багатих і бідних. Вся вона забирає до себе. Де би ви не були, що би з вами не було, усе до землі все йде. До землі тільки. Навіть якщо літак горе з людьми живими, то той порох йде на землю, а земля приймає його. Або люди топляться в кораблі, куди вони потають? На дно моря, на землю далі, на ту рідну маму свою. От, її треба любити, поклонятися їй. І навіть поклоняються люди землі у церкві. От, допустимо, ті люди, які Новий Завіт перейняли християнство, вони приходять у церкву, беруть хрест, цілують його, поставлять далі на престіл, приклякають, руки складають до молитви отак і моляться. Помолилися, перехрестилися, поклони б'ють до землі. Вони думають, що вони Богу поклоняються. Та ні, бо Бог високий, а земля внизу, матері землі далі поклоняються, далі повторюється язичество. Дальше. У церкві є ікони, образи, престоли, атрибутика церковна. От. То люди, розумієте, поклоняються цим святим посвяченим речам. Але ж вони не знають про те, що Господь сказав, та не будуть тобі інші боги, крім мене, я тебе вивів з дому неволі. Ти повинен поклонятися тільки мені самому, а не іншим богам, воздушним, земляним або водяним, тільки мені. А ми кому поклоняємося? Неживим богам, образам, хрестам і святим місцям ми поклоняємося. Та далі язичество панує. Але підсвідомо, а в свідомості Новий Завіт ми маємо. Пане Михайле, от зараз сучасний світ, зокрема в нашій державі, якісь, можна сказати, точаться такі негаразди, які створюють і в сім'ях, і в людях, і в душах якийсь негатив, якісь біди постійно. От причина цьому і як люди самі можуть себе відвернути від того негативу, від тієї біди, від тих сліз? Абсолютно ніяк. Через те, що коли Володимир Великий у Грецію поїхав, запросив руки царя дочки, то запросив він його прийняти хрещення, християнство. А він, Володимир Великий, був язичник, і вся Русь, його народу теж язичники були. І він заради тої дівчини прийняв християнство і почав хрещення на Дніпрі, Київської Русі. І хто приймав добровільно хрещення, того в праву сторону їх утамовували, а хто не приймав, то приказав Володимир Великий своїм воїнам голову відрубувати. І голову відрубували. І відрубували сотні, тисячі народу погибло, які не приставали до християнської віри. По-перше, ми можемо розуміти таку справу. Як він міг приймати християнську віру, як він був з материнським молоком, уплеканий вірою язичества, а язичество – це природа, а природа – це ми. Вона так нас любить, як рідна мати, ну і суровий прокурор. Якби ми її нарушили, ми себе нарушили, бо ми є часточка природи. Отже, ми відказалися від язичества. І багато знищено було народу, і тоді Господь його покарав. Як? Він роздав землі своїм синам, а у синів Господь забрав розум, почали воювати між собою рідна кров. І до тої степені, що ослабла держава Київська Русь, а дикі племена турки, татари і монголи дивилися завистливим оком, і тоді війною пішли і победили. І що створилося? Нещастя. Хати палили, старих жінок, дідів і дітей різали, а молодих дівчат і жін убрали в гарем і там продавали у рабство, а хлопців брали, і з них робили яничарів, найпоганіших воїнів, поганіші, які діти племена були. От їх Бог покарав. Ми це не само карму. Це є наша карма за Володимира Великого. Ми мусимо допокутувати до тої, розумієте, міри, яка дана Богом нам. Ми повинні очистити, розумієте, душу Володимира Великого і його наслідків, тих, які заслужили такої кари від Бога, і в нього очищені душі осталися, а родову карму на нас кинули, це ярем. І це ярем ми тягнемо до наших днів. І негодні ми його освободитися неможливо, аж доки ми не закінчимо усю родову карму. Прошу вас, чого ми бідуємо? Нема куди себе фачувати на помогу того, щоб протистати цієї кари. Цю кару від Бога ми получаємо. От і радуємося, що вона закінчиться.
Пане Михайле, нас зараз дивляться дуже багато калушан наших земляків. І що би ви хотіли сказати для нас, зокрема, для нас, за наше місто, за наш рідний Калуш, за наших людей, за нашу владу, врешті-решт? Ну, Калуш – це є взагалі промислове місто хімії. О, там багато дається взагалі зарібку людям, що працюють, як ніколи зараз, це є важна справа. Ну і по-другому, це підпомога в сільському господарстві, в всіх ракурсах, які взагалі удається якраз виробництво цього міста Калуша. Я був у вас там 16 років тому назад, я був запрошений у Калуш для оздоровлення калушан. Я був у багатьох областей України, був запрошений. Вам сподобалося наше місто? Ну, подобалося, тому що де є люди, там і веселе місто. Все добре. Де є люди живі, там і щастя є. І радість, і краса природи, і людей. Скажіть, будь ласка, вертаюся до теми вашої мольфарства. От ви щойно сказали, що ще маєте на меті написати ще книгу для хірургів. Якщо ви заікнулися, я дозволю собі повторити, якщо не відійдете, так би мовити, у вічність, чи є на меті когось посвятити на продовження вашої справи? У мене є армії цілі, які пишуть листи безконечно, дзвонять до мене як ніч так день. Молоді хлопці, дівчата, жони, мужі і діді старі з бабами навіть. Але це все, бачите, є аферисти, обманщики, бо їх так повно в пострадянському Союзі намножилося, усі махають руками, усі лікують, нема таких слабостей, аби він не вилікував. Це є обманство, фарисейство, це є фанатизм людський такий, знаєте, заради накопчення грошей. То є гріх. Я виступаю по телебаченню в ефірі і говорю про них і звертаюся до людей, щоб люди не обмануті були ними. Хто вона така, що множені таблички не знає, вона махає руками, каже, що рак, сифіліс, що лікує абсолютно, вінок безлюбності знімає, кару родову знімає, на бізнес піднімає, розумієте, чакру очищає. Хто ти така? Ти бідна галушка. От така задрепана баба, а соромно слухати. Я не проти того, аби людина копійку заробила, але чесним трудом, аби то варто було то, що вона бере. А якщо люди продають свої квартири, будинки і майно, і дають їй, вона гарантує, що рак вилікує його синові чи доньці, нікому вона не вилікувала і не вилікує. Сотнями лабораторій світа працюють над тим, аби знайти лікарство від рака, але ще не знайшли, бо на всесвітньому симпозіумі їм сказано було, що золоті пам'яті поставлять на повен річ тій людині, вже тому, хто знайде лікарство від рака. От, на п'єдесталі. Але ще такого пам'ятника ніхто не бачив, бо не знайдено. Як ви гадаєте, знайдуть ліки все ж таки? Знайдуться. Від рака знайдуться ліки, але ще одна хвороба гірша буде від рака, від СПІДа. Бо я сказав про це, що після рака появиться така хвороба, як СПІД. Але після цього, як знайдеться лікарство від рака, це більш Божий рахується, то тоді знайдеться ще гірша хвороба. Ще гірша хвороба, яка буде стінати людей безповоротно. От що ви знали. Це є кара Божа. Бог керує усім світом. Він готовий його знищити, він готовий його поправити. От, бо перша кара була від Господа Бога, ця кару Бог давав водою. Всесвітній потоп був, Ноя потопа, кораблем цей красний, цей пророк, якраз скільки ми забрати в корабель, стільки збереглося до нашого покоління. От, а тепер друга кара буде вогнем. Все непотріб землі має бути згорений повністю. Що згорить? Що згорить? От. Вода буде горіти, камінь буде горіти, глина буде горіти, все буде горіти, все живе. От, ото і краще готується. Бо аби ви собі знали, що цивілізація має дійти до своєї вершини, до апогея. І потім вона буде повністю знищена, абсолютно. І знову пішняться від камінного віку. Отак воно буде. І так було, і так буде. Тому що ця цивілізація, яку ми зазнали, розумієте, уламки тої цивілізації піраміди, сім дів світа, то це тільки реклами. А ті піраміди, в яких знаходяться філософський камінь і життя вічне безсмертя людини, то ці піраміди знаходяться у глибинних океанах. От.
І коли прийде той час, що їх піднімуть на сушу, то знайдуть ці пророчі слова, які я говорю вам, у дії живій. І тоді люди будуть безсмертні. Вони стануть божками. Ще не богами, а божками. Тому що цивілізація у нас по драбинці йде. Від самої вищої до самої нижчої. Під нами теж цивілізація. Є ті нижчі у цивілізації, ті люди від нас. І нас тобто ми десь посередині, так? Так, і нас будуть називати божками. І ми будемо вічні. Але тоді, коли всі внутрішні органи будуть замінені такими органами, які алмаз, як не схожуючи ніколи, і за то вмирати не будемо. Відказалось нам серце, людина вмирає. Відказала печінка, людина вмирає. Відказали почки, людина вмирає. А такі будуть ці органи, які не будуть не схожуватися, і вічно люди будуть жити. Ще такі має настати час. От. Це як легенда зараз рахують люди. Як такого, тому що ми не маємо ще поняття в тому, що може таке бути. От. Прийде така висока цивілізація всього того, що вже не буде скопчення, розумієте, на перонах залізнодорожніх, для кораблів, для літаків, розумієте, то не буде вже того і швидкості. Будуть телемости від хати до хати, так як держава з державою говорить. Отак буде цивілізація висока в цьому напрямі. І тишина буде, люди будуть на місці. Не будуть рухатися з такими швидкостями, як ті зараз глотки, всі ті очереді страшні, то все. Це теж багато з'їдає нервів людських, пережиг і так далі, знімоги. Це вже не буде. Очиститься повністю цей рух швидкості. От. Бо цей час був атомний вік. А після цього атомного віку настане вік телепатії. Оце, розумієте, телемости. От. А після цього стане вік утопіння. Всі на місці будуть, не будуть вірити ні в Бога, ні в себе, ні в людей, ні в які сели. Так будуть, як ті пні в лісі. Будуть доти там знаходитися, поки не зіпріють. Оце вік утопіння. Після того може бути всесвітня катастрофа. Пане Михайле, ну все ж таки, ну можливо, як не хочете відповідати, накажіть, ви маєте на меті спадкоємця якогось, щоб передати йому свій дар? Я прошу, що хотів би, бо знаєте, що ці мольфари, коли не передали свою енергію науку, то тяжко дуже вмирають. Тижнями душа викочується з нього, ця енергетика велика, не так легко виходить з людського організму, з кожної клітини. То зато потрібно би знайти, але шарлатана мені краще вмирати муками, чим шарлатана вчити, аби він грабив гроші з пострадавших людей. Я гроші не беру людей. Якщо має хтось дати, що то дасть, але я нікому таксу не поставлю за 41 рік мого стажу. Ну невже ви не можете відчути людину, так, так би мовити, наскрізь, шарлатан вона чи ні? Чи вона з чистою душею, з чистим серцем? Міняється по обстановці життя своєго. Розумієте? Міняється. От. Якщо робота його така і сурова, то з доброї людини, доброзичливої, сердобольної, м'якої характеру буде остра людина, строга, розумієте? Тому що людина адаптується по обстановці життя, так само, як алкоголік. Зразу кушають потрошки тої горілки, а відтак, коли вже кушаючи більше, вже хочеться більше норми, а коли вже адаптується тіло організму чоловіка до горілки, то вже без горілки він не годен бути, так як парубок без гілки. Пане Михайле, давайте, мабуть, на завершення, що би ви хотіли побажати от дійсно всім-всім людям, які нас дивляться, чують? Я хотів би побажати Божого милосердя, бо у кожного церква було в його серці. Бо не та церква, що йдемо до церкви, там руки піднімаємо до гори, а в серці діявол шкрябає. Нам такого не потрібно. Має бути у серці то Боже милосердя. Мати, кожна людина має розсудок свого розуму і свого діяння, що він робить. Бо якщо людина добро робить, то Бог сторіться і поверне йому доброту. Якщо не йому, що вмер, то дітям його. А якщо зло зробив, то зло його ждя як дар на весіллю. Що посієш, то й пожнеш у Бога. Там не охоложується часом гнів людський. Там стоїть йому так, як, розумієте, у посудині налито водою. От такі закони є в цьому. І бажав би я людям, щоб були щирі, справедливі, аби любили природу, аби любили себе, аби любили сім'ї, аби не розпадалися. Так, як зараз розпадаються. А діти його на ноль виходять, розумієте? Хотіло би це. Та й Бога прошу, аби Бог дав розум, щедрість, любов до природи, до людей, до Бога, до всього того, в чим ми живемо. І бажаю людям вийти з цього положення сумного, бідного,
що наш народ розсипався по всіх країнах світу і лишив свою рідну землю, а пішов слугою бути чужим народом, заради того, аби пережив критичний цей момент бідності своєї. За ті нещасні пару рублів, що він там заробляє за кордоном, сім'я розпадається. А коли сім'я здорова, то і крепка нація наша. А якщо сім'я розпадається, то і наша нація розвалюха встає. Як ми бачимо на очах явно. Ну що ж, я буду вам дякувати за розмову і, напевно, від імені всіх наших телеглядачів хочу побажати вам ще довгих років і щасливих життя. Щиро дякую вам. Нехай вам Бог допомагає. Дякую, спасибі вам за пожелання. Бажаю і вам всього того, що ви мені бажаєте. От, веселих, щасливих свят, які ближуться Воскресіння Господнього. От, щоб ви мирно пересвяткували, смачної Пасхи спожили з родиною свою і всім людям. Хай Бог благословить і щастить. Дякую. Мир і долю вам щасливу. Попереду бетоновані міста, машини, цивілізація. І зовсім не хочеться повертатися туди через підвісний міст бурхливої карпатської річки Чорний Черемош, який веде до помешкання сивочолого володаря білої магії, спадкового мульфара Михайла Нечая. Міст, який з'єднує два світи. Один з них бурхливий своїм життям, насичений проблемами, болями та негараздами, а інший – тихий, мирний та добрий, який наділяє тебе незрозумілим піднесенням духу, зціленням душі та тіла, ясністю розуму та життєвою мудрістю. Повертаєшся поглядом до охайної хатинки Мульфара і не второпаєш, чи то таємничі Карпатські гори, а чи то дід Нечай наділив тебе силою жити, творити на благо інших та перемагати усі негаразди, які чорними руками тягнуться до тебе зо всіх сторін. І тільки сила правдивого слова, віра, надія, любов та щира молитва від серця до Бога допоможуть людині дивитися на світ зовсім іншими очима, такими ж добрими, як у останнього мульфара Карпатських гір Михайла Нечая. Thank you.